Незабаром на дворі стане достатньо прохолодно, тож час оновлювати базовий зимовий гардероб. За моєю спиною критий ринок Кропивницького. Саме сюди ми прийшли, аби дізнатися, скільки коштуватиме зимовий гардероб. Шукатимемо основне – теплу куртку, черевики, светр, шапку та флісовий костюм. Починаємо з найдорожчого і роздивляємось зимові пальта та куртки. Ціни стартують від 2,5 тисяч. Ці 3200 отакі. Ага, отакі є зимні 2900. Але вони теплі, до скількох вони градусів? 15-20. Втім, є й значно дорожчі моделі з більш якісних матеріалів. З війною ціна на речі зросла на 500 тисяч гривень, говорять продавчині. 4850, 4800. Ага. От ці зимні 5950. Робітники ринку у відчаї. Говорять, клієнтів і продажів стало мало. Все через зростання курсу долара. До того ж, дедалі частіше люди купують речі в інтернеті. Не так, все долара у нас. Ну, а у порівнянні, ось, наприклад, минулоріч там ковтина, водолазка, скільки у вас? Ну, водолазка стоїла 250, зараз стоїть 300. На 50 гривень вона подорожчала. Ми геть, ми на такому мізері, щоб взагалі, хоча б міста оправдати. Далі ми прямуємо до ряду з шапками. На ринку їх вдосталь. Ціни різні – від 200 до 700 гривень. Тут продавчині допоможуть підібрати підходящу модель та на додачу зроблять пару компліментів. Є основа, допустим, шерсть, є основа ангор, є, допустим, шапка, яка йде на флісі, є шапка, яка йде без флісу. Левова частка бюджету зимового гардеробу припадає на взуття. Ціни стартують від 2000 за короткі черевики до 8000 гривень за пару високих чобіт. Після верхнього одягу обираємо светр. У 400 гривень обійдеться модель з тонкого трикотажу. Теплі в'язані ковтини коштують від 550 до 1000 гривень. Наша закупка, виходить, дорожча, ніж наша продажа. Нам приходиться піднімати ціни трошечки, не набагато, ну, на 10% десь так. Досить популярними взимку є теплі костюми, тож придивляємось до комплектів светрів та штанів. Більшість з них виготовлені в Туреччині. Діапазон цін широкий. Костюми від 1750 до 2700. Катончик на флісі. Попри те, що товару вдосталь, на різний смак покупців поменшало, бідкаються продавці. Тож цьогоріч постачальники закупили товару менше, ніж зазвичай, і намагаються реалізувати минулорічні запаси. Набагато менше клієнтів. Звісно. Не тільки з початку війни, а з початку коронавірусу все змінилося. Людей дуже мало, навіть ви можете зараз подивитися, що їх практично нема. За нашими підрахунками, цьогоріч базовий зимовий гардероб обійдеться щонайменше у 10 тисяч гривень. Втім, на шопінгу можна зекономити, якщо шукати акції, порівнювати ціни чи замовляти речі в інтернеті. Марія Матюнькіна, Юрій Карапалов, телевізійні новини CBN.